Ця виставка спрямована на допомогу Україні. Тому, якщо ми можемо чимось допомогти, ми не залишимось осторонь. Три сестри – Катерина, Аліна та Ірина Грош – вихованки Покровської образотворчої студії «Берегиня». Заняття відвідують дистанційно, і коли керівниця Лілія Жуйко запропонувала взяти участь у благодійній виставці, дівчата, не вагаючись, погодились. Я намалювала сонце як символ енергії, достатку, добробуту. Я хотіла, щоб моя картина надихала та дарувала людям позитивні емоції. Я намалювала дерево життя. Я хотіла показати цим безсмертність українського народу та його незламність. Я намалювала калину як символ України. Цим я хотіла сказати, що українці прагнуть миру. «Моя нескорена Україна» – благодійна виставка з такою назвою проходить у Великобританії в рамках міжнародного проєкту «Діти та мистецтво для України». Наша задача була показати Україну, яка живе, несмотря на всі труднощі, які зараз відчуває країна, і діти не перестають творити. Вони радуються житті, вони вірять в перемогу. Все, що необхідно для написання картин – матеріали, полотна, палітри – учасникам надали організатори проєкту. 11 вихованців і випускників Лілії Жуйко взяли участь у цьому заході. Берегиню і Донецький степ підготувала керівниця. Роботи добровольно рисуються, потім вони відправляються в Лондон. І там бажаючі можуть задонатити, називається, роботу. І потім ці гроші повертаються на Україну для цілей і за студії. Підтримки в трудне время і також підтримки ВСУ. Благодійна програма «Діти та мистецтво для України» покликана допомогти дітям у самореалізації та вирішенні нагальних проблем, направлена на збереження та розвиток культурного майбутнього України. Кожен внесок дає змогу на крок наблизитись до перемоги, відзначає Лілія Жуйко. 26 квітня картини попрямують до Львова, а звідти – на виставку до Лондону.